Це було багато поневірянь, багато бідність, нерозуміння, підтримка, і завжди в нього боліло, якби за нашу Україну. Іспитував різні труднощі від росіян, коли служив. Життя була тяжела. Бідний та знедолений – саме такий образ Кобзаря укорінився у свідомості більшості українців. Утім, із цим не погоджується шевченкознавиця Ольга Шаф. Каже, більшу частину свого життя поет був заможною людиною, частиною мистецької еліти Петербурга. Любив красиво вдягатися, був модником, як то кажуть. Він любив відвідувати салони, усілякі зібрання, товариства, користуватися увагою. Такий от абсолютно світський лев. Тим не менш, найбільше у житті поет любив Україну та боровся з її загарбниками, додає шевченкознавиця. Він перший в українській літературі назвав речі своїми іменами, назвав москалів ворогами, назвав дії імперії і конкретну політику російських царів проти України руйнівною, ворожою. Якщо пофантазувати і уявити, що він би жив зараз, якою була б ця людина? Чим би він займався і яким би він був в очах суспільства, на вашу думку? Він би воював в ЗСУ. Саме так бачить його і дніпровський художник Тарас Білоус. До дня народження поета він розмальовує зупинку у селищі Шевченко. Митець зображає Кобзаря в бойовому екіпіруванні і зі зброєю. Та каже, він – обличчя усієї України. Навіть за кордоном українців впізнають за творами Тараса Григоровича Шевченка, впізнають за його роботами, за його творчістю. Ось. І тому для мене це зробити таку пам'ятну зупинку – це досить вагомий вклад в розвиток, в піднесення духу українців. Відомий не лише у нас, а й в усьому світі. Погоджуються і дніпряни. Україну пізнають більше, більше і більше по його творчості, по його там віршам. Навіть того ж Сковороду менше знають, Лесю Українка, а його творчість, звісно, безмежна, я б так би сказав. В школі дуже любила, ми малювали портрети, пам'ятаю, на образотворчому мистецтві приділяли цьому достатньо багато часу. Ми повинні пам'ятати, ми повинні читати, ми повинні знати свою історію і приділяти цьому достатню увагу. Ну, це еталонна фігура, взагалі не тільки поезії, письменництва, він був ще й художником, тому я думаю, що це важлива фігура, особливо для розвитку зараз українізації, українства в принципі. Це один із основоположників української нації. Знаєте, якби українці дослухались більше до Шевченка, то, напевно, сьогодні була б дещо інша ситуація в Україні, і Україна була б іншою. Мати сили боротись та поборювати, як і заповідав Шевченко, вам бажають. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко та весь телеканал «Відкритий».